Українське мистецтво за океаном. Команда благодійного фонду «Вільні.UA» презентувала виставку молодих художників «Україна екзист». Україна існує. Подія тривала протягом 20 днів у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку. Просто з порогу дипломатів, журналістів та політиків з усього світу зустрічали полотна та інсталяції українських митців. Всі вони – про конфлікт на Донбасі, про волонтерство і про мирне життя. Щоб привезти до Сполучених Штатів 130 полотен, необхідно було понад 150 тисяч гривень. Ці гроші вдалося зібрати на спільнокошті. Мінкульт запит організаторів про підтримку проігнорував. У планах організаторів видати книгу, на сторінках якої будуть представлені всі роботи та імена тих, хто допоміг реалізувати проєкт. Уже зараз експозиція почала подорож світом і до України повернеться не скоро. Буквально сьогодні закінчилася експозиція в Нью-Джерсі, і виставка поїхала за підтримки українського консульства у Чикаго. Продовження далі ми плануємо Вашингтон. Наразі ведуться перемовини з Канадою. Попри ті надзвичайно важкі зовнішні виклики і, наголошую, внутрішні виклики, через які проходить країна, ми існуємо, ми розвиваємося. І оцей концепт поєднати, скажімо, війну і мир, він спеціально був розроблений для того, щоб показати, що незважаючи на те, що нам важко, все одно у нас є щось світле, заради чого потрібно існувати, і ми це світле виразили, власне, в мистецтві. І більш докладно на цю тему ми продовжимо спілкування із гостем нашої студії, автором та співкуратором виставки «Україна екзист», солістом групи «Антитіла» Тарасом Тополею. Тарасе, вітаю тебе у Дніпропетровську. Привіт всім. Дуже молода людина, але ти вже батько двох дітей. Наприкінці минулого року твоя дружина, відома співачка Альоша, народила тобі другого синочка, з чим ми тебе теж вітаємо. Дякую. Почався ваш тур, можливо, ти родину не так часто і бачиш, але все ж таки, як вони почуваються? Ну, чекають, звичайно, сумують за мною, коли я їду з дому, але така робота артиста, така наша творча праця, в тому числі в Дніпропетровську будемо. Так що чекають, чекають вдома. Чекають. Це добре. Ваш тур розпочався в місті Львові 13 лютого. І дуже з приємної новини. Під час концерту сталося освічення. Да, наші глядачі, дехто знає, хто кому освічився, але все ж таки почути від людини, яка була присутня. Під час концерту у Львові, у нас був старт туру з аншлагового концерту у Львові, в цю суботу, здається. Ваш співвітчизник, ваш земляк Євгеній Терехов, він же Титановий Джексон, він же заступник Філатова, освічився у коханні і запропонував своє серце і обручку, і запропонував вийти заміж за нього відомій українській співачці Наталці Карпі. І це все сталося у нас на концерті. Для нас це була несподіванка, тому що він в останній момент сказав, що він хоче зробити її освідчення. Ну, звичайно, для всіх людей, які прийшли, так само це був сюрприз. І для неї. Вона погодилася, і все це дуже так позитивно і світло закінчилось. Ну, добре. Точніше, освідчення закінчилось, а сімейне життя лишень починається. Зворушливо. Переходимо до мети приїзду у Дніпропетровську. Отже, найближчим часом теж має бути концерт, наскільки я розумію. 27-го цього місяця, лютого, ми зіграємо в тайм-ауті в Дніпропетровську. Сьогодні, власне, ми приїхали для того, щоб зустрітися зі студентами, дати там інтерв'ю, власне, і до вас завітати на програму. Ну і, звичайно, відпочити з друзями у наших друзів в місті Дніпропетровського. Да, у вас багато друзів. В одному з кафе міста Дніпропетровська. Ну, отже, давай поговоримо про ту подію, яка відбувалася за океаном у Сполучених Штатах. Як виникла ідея, скільки ви для цього йшли туди? І нині перспективи, наскільки я зрозумів, і Канада, і все таке інше. Коли ж виставка повернеться до рідної України? Плануємо повернути восени. Думаємо, що вона побачить десь близько більше 10 міст світу, і всюди вона буде виконувати свою місію, свою функцію, як зараз вже це наразі робить. Планували довго її, рік ми виношували цю ідею, реалізовували її протягом останніх 3 місяців перед відкриттям. Збирали кошти, організовували,
кристалізовували ідею. Все не просто, але на щастя нам все вдалося. І виставка 12 січня відкрилася на початку 2016 року, відкрилася в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку. Якщо говорити про підтримку, наскільки я зрозумів, Мінкульт ваш запит проігнорував і ви збирали власні кошти. Ну, це був такий мій експеримент. Я написав офіційного листа на офіційну пошту міністра культури, його заступників. З жодного мені не прийшла відповідь. А потім, коли виставка відкрилася, коли про це вже греміла вся Україна, писали всі, у всіх новинах, то вони прислали мені листа, що вони готові підтримати наш проєкт, коли він був вже в Америці. Ну, яким чином зараз вони готові і чи підтримують? Ну, насправді, може, вони зараз і готові, але це так було символічно, що відповідь прийшла через 40 днів після мого запиту. І підтримка вже абсолютно зараз не має смислу, тому що виставка в Америці. Вона гроші, доїхала вони, туди, куди потрібно. Вона доїхала, вона вже експонується. Без їх жодного ніхто там ніяким чином нам не допоміг. І ну, мені не потрібна така підтримка, коли ти все зробив, люди, волонтери все зробили, все відправили, а вони пишуть, що вони можуть. Ну, дякую, хорошо, ложка к обіду. Зрозумів. Ще одне питання. Волонтерство для тебе – це теж окрема і велика частина життя. Давай поговоримо про плани. Плани, ну, власне, виставка «Ukraine Exists» – це так само частина волонтерської діяльності нашого волонтерського групування фонду «Вільні.UA». В планах у нас, звичайно, що це головне. Окрім того, наші волонтери, директор Катерина Нечаєва і багато людей, які працюють в цій царині, в царині волонтерства, продовжують їздити на Схід. От, збираємо кошти, збираємо речі, їжу, засоби гігієни, все так само продовжуємо. І от, до речі, Дніпропетровськ нам багато в чому допомагає, власне, стає і фінансовим партнером багато людей. Зараз от, як завжди, ми коли приїжджаємо в Дніпропетровськ, проходимося по нашим друзям і збираємо фінанси, і потім у них щось закуповуємо. Зараз стоїть одна з наших скриньок, з якої нам постійно віддають кошти для того, щоб ми допомагали солдатам, стоїть в пабі Махно. Йдемо туди, витягуємо кошти і закуповуємо медицину. Так що працюємо і не зупиняємося, тому що неможливо відмовити, коли там твої друзі. Це також дуже важливо, коли там твої друзі, які просять і які... Ти розумієш, що якщо ти не привезеш, то навряд чи хтось їм привезе. А на державу розраховувати взагалі годі, ну, на жаль. Добре, пропоную знову повернутися до теми виставки. Отже, так як відреагувала діаспора українська, це зрозуміло. Але хотілося б почути, як відреагували, власне, самі мешканці Сполучених Штатів Америки, якою була преса, що писали, і чи багато її взагалі було? Декілька видань, газет, журнали брали інтерв'ю. Насправді виставка орієнтована була на робітників штаб-квартири ООН. Це посли, дипломати різних країн, і, власне, вони відреагували дуже зацікавленим, великою зацікавленістю, як на відкритті виставки, так і потім під час експозиції дуже багато людей підходило, дивилося фільми, дивилися картини, залишали свої враження в книги відгуків. І я переконаний, і я вірю в те, що от ті інформацію, яку вони почерпнули, вона буде потім якимось чином впливати на прийняття ними тих чи інших рішень під час голосувань по українському питанню. А тим більше в контексті того, що Україна наразі стала непостійним членом Радбезу ООН, це так само важливо. Тобто ми пошуміли, ми погреміли там, ми дали гарний такий виважений пучок інформації, який буде працювати і в майбутньому. Не можу не спитати, в деяких засобах масової інформації все частіше лунають, ну, такі речі, як Європа та Америка вже трохи втомилися від України. Що з цього скажеш ти, як людина, яка там була і спілкувалася з тими, хто, можливо, від нас вже і втомився? Погано дуже, що от Україну як державу ототожнюють якби з тим... з тою когортою людей, яка керує наразі нею. Вони втомились не від України, не від народу українського, вони втомилися від постійної оцієї болота, яке собою представляє наразі владні кола, які здійснюють міжнародну політику в Україні.
Я не кажу зараз загально про всіх людей, але я, наскільки я бачу і розумію, що ті особи і представники нашої держави, з якими контактують американці, з якими контактують європейці, вони дискредитували себе вже, і це видно. І, але за цей період, який ми пройшли там за цих півтора року нової якби, управління державою, все, мені здається, ще не все втрачено, можна якось ситуацію виправити. Хоча, звичайно, дуже відчутен вже скептицизм і песимізм відносно того, що оця система стара, що вона, в принципі, життєздатна і що вона готова перейти на новий якийсь формат існування без корупції, з якимось оновленням, тому що вони чекають, судова система не оновлюється, прокуратура не оновлюється, ширми міняються, власне, сам концепт, сам контент стає незмінним і, звичайно, їх це втомлює. Ну, це видно неозброєним оком, коли приїжджають уже там американські представники, там той же Джо Байден, і намагається говорити якісь речі світоглядні, стратегічні, і він не розуміє, що навряд чи його чують і розуміють, бо тут люди вирішують свої якісь фінансові технічні питання, його слухачі в Раді там, чи в інших владних колах. І настільки то контрастує, людина говорить категоріями майбутніх поколінь, якихось нових поступів, категоріями нових можливостей, які ми втрачаємо. А прямо перед ним сидять люди в парламенті, більшість яких просто сидить і вигадує чергові схеми якісь розпилу бюджету. От це жахливо. І це має бути по-іншому. І весь народ відчуває, що це має бути по-іншому. На жаль, хочеться, щоб це було мирно, спокійно, щоб якийсь цей генезис йшов в такому гарному поступальному шляху. Заради цього дуже багато людей поклали своє життя. Але так не стається. І оце терпіння, якщо вже у американців лопає терпіння, якщо вже в європейців лопає терпіння. Боже, а в нашого українського народу воно якесь, я не знаю, безмежне. Дуже хочеться, щоб мирно, спокійно повернути оцю от віру не тільки українського народу, українських і молоді, і людей постаршого віку, а й європейців, і американців, що ми готові, що ми хочемо, а не лише робимо вигляд. Ну, і це відчувається і там, в Америці, і в штаб-квартирі ООН. Ну, добре, у нас залишилося не так багато часу, але не можу не спитати. От дивись, є така задумка видати книгу, так? Да, ми зробимо по завершенню виставки «Ukraine Exists» брендбук, в якому в цій книжці буде, власне, саме головне про виставку, будуть картини, буде опис концепту самого і, звичайно, буде окрема сторінка з подякою всіх донорів, меценатів, які доклалися до того, щоб ця виставка стала можливою. Дякую, що знайшов змогу і завітав до нас, до нашого міста. Тут дуже багато людей з великим серцем, як і по всій Україні. І чекаємо на найближчий концерт, наскільки я розумію. Запрошую 27-го числа, приходьте в тайм-аут, антитіла дають великий сольний концерт. Презентуємо альбом «Все красиво», зіграємо наживо більше 20 пісень. Ну, буде класно, будемо намагатись робити хороший рок-концерт з гарними емоціями. Приходьте. Дякую, що завітав. Слава Україні! Героям слава! Ну, а нашим глядачам нагадаю, що у гостях 9-го каналу був співкуратор виставки «Ukraine Exists», ну і, власне, соліст гурту «Антитіла» Тарас Тополя.